let's read verses 4 to 7. 4 to 7. Четвертий вірш. Let's read that. 4 to 7. Радійте, Господи, завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. So he says, radite, right? Is that what it is? Rejoice. Радійте. Radite. He says it twice. Радійте і знову кажу радійте. In the same verse. В одному вірші двічі. And he has said this throughout this entire book. Він постійно про радість говорить у всій цій книзі. Okay, meaning that Paul is really serious about the fruit of the Spirit. Joy is number 2. Павло дуже наголошує на цьому, тому що плід духа, любов і радість – це номер 2. Now again, he's not talking about silly laughter. І він не каже про якісь там улибочки, ухмилочки, як то у світі. Головне, щоб улибнутися. Jesus was a man of sorrows, right? Христос сказано, що він був муж скорбей. But he wants to share the joy of the Father with his disciples. Але Христос все одно учням хотів передати цю радість близькості з Отцем. And the joy that he gives is not like the world's joy. І радість, яку він дає, це не така, яку світ дає. So he says, rejoice in the Lord. Радійте в Господі. And of course, he says always. Wow. Завжди, завсіди. Because, see, if we're not thankful, right? Бачите, якщо ми не вдячні, all sin comes out of unthankfulness. весь гріх приходить до нас через чи від невдячності. Where do I get that? Як я знаю? Romans 1. Перший розділ Римлян. This is what led to the big sins that are described in Romans chapter 1 verses 18 to 32. Ця невдячність привела до великих гріхів, які описуються в Римлянам, перший розділ з 18 по 32 вірш. Though they knew God, знаючи Бога, так як вони знали Бога, they did not give him thanks. Але не дякували йому. So God turned them over to their sins. Бог тому віддав їх в їхні гріхи. So all sin starts from unthankfulness. Всі гріхи починаються з того, що людина невдячна Богу. And this is part of the antidote when Paul says don't complain, right? І це радість, це частина цього антидота, чи частина, як можна перебороти свої нарікання. Ти або нарікаєш, або вдячний і радієш. We deserve a lot worse than anything we're getting in this life. Потрібно розуміти, що ми у Бога заслужили набагато всього гіршого, ніж Він нам дає в цьому житті, яке би воно складним не було. Whatever this world is, it's not good, but цей світ, який би він не був, він не є добрим уже, але Бог ще своєю благодаттю дає дуже багато добра. Jeremiah. Єремія. This is in Lamentations. Наприклад, в його плачі Єремії. And it's also in the book of Jeremiah. І в книзі Єремії є. He saw the destruction of Jerusalem. Він побачив, як Єрусалим був зруйнований. He predicted it. Проте Бог йому й дав пророчі слова, що це буде. People laughed at him. Коли він говорив, люди насміхалися. They considered him a traitor. Вони думали, що він якби ждун по сьогоднішньому. And then everything жде цього. І того і так і говорить. Здавайтеся, здаваймося. And then everything Jeremiah said came true. І все, що Єремія сказав, буквально все сталося так, як він говорив. And Jeremiah saw everything that he predicted. І Єремія не тільки пророкував чи предсказав, що буде, він і все своє пророцтво бачив виконаним. And then he looks around Jerusalem, it's just a disaster. І дивлячись потім на Єрусалим, це просто було біда і катастрофа, яким він став. Cannibalism, I mean, everything. Люди їли своїх дітей, це було жах. Mothers ate their own babies just to survive. Люди їли своїх дітей, і ми це читаємо у Біблії про це. And he makes a comment. He says, great is thy faithfulness. І він каже, велика вірність твоя, Боже. Everything that he said that God said to Jeremiah came true.
Вірність – це означає, що Бог вірний чи дотримується свого слова. Все, що Бог сказав Єремії, Єремія побачив виконане. Єремія сказав: Боже, все, що ти сказав через мене, все бачу. Вірний ти дотримався. Не те, що я все правильно сказав. And we have that hymn that we sing, Great is thy faithfulness. І в нас є навіть ця пісня: вірність твоя до нас. Oh God, my Father, there is no shadow of turning with thee. It's a great hymn. Дуже хороша пісня. So again, and then he says, I deserve worse. But who of us, he recognizes that. See? І Єремія каже, що ми розуміємо, що ми заслуговуємо набагато гірше, але Бог вірний. So Jerusalem, what happened in 580, in that time period, Babylonian invasion, it's about as bad as life gets, this side of the grave. І завоювання Єрусалиму вавилонянами, там 605-586 рік, це було дуже жахливе події, там в 3 рази війна тягнулася довго, дітей забрали. Це ж саме жахливе, що може бути. Тобто ці всі відрізання голів, що зараз буває найгірше на війні, тоді було набагато, бо тоді не було такої артилерії, що бах і 200 людей нема. Тоді вручну всіх різали. We have times like this, it seems like every 100 years something happens. І можна сказати, дивлячись на історію, кожних 100 років, чи навіть менше, в кожному столітті відбувається якась жахлива така війна, бійня. It's like the Sheol, a little bit of hell comes out from underneath the Це earth. так, як бувають виверження вулкана, знаєте, десь часто магма там, сям через який період нагнітає і вилазить наружу, так і пекло вилазить наружу. So, this is part of the judgment of God. We don't understand it. Ми не розуміємо, чому це стається, але це частина Божих судів. But we can be thankful that Ми можемо тому бути вдячними, що that things are not worse than they are. Що все стається ще не гірше, ніж є. So Paul says, rejoice always. І Павло каже: завжди радійте. І знову кажу, радійте. But not because bad things happen in life. Радійте не тому, що погане відбувається. Не з того ми радіємо. But because of everything he has taught in this book. See? Радійте тому, що Павло каже: я вам розказав чи написав в цій книзі про цю істину. Ось що нас очікує, і за того радійте. Okay, we have a good church here in Philippi. Наприклад, у вас є хороша церква в Филипах. In the Roman Empire. В Римській імперії хороша церква. Which is hard to do. І це важко було хорошу церкву. It was a horrible environment. Тому що світ тоді був жахливий, який був тиск і пожадливості. We are citizens of heaven. Павло каже: у вас хороша церква, ви любите Господа, ви громадяни неба. Okay, we're going to be resurrected out of this world. Ми отримуємо нові тіла. Тіло пониження буде на прославлене тіло замінене. We're not merely saved, but we have a rich inheritance, which is Ми не coming. просто спасені, якби оптом там всі. У нас є дуже великі шанси мати велике насліддя. Збираємо скарб на небі. Heavenly riches don't spoil you; they actually make you godly. Земні скарби нас псують, а небесні скарби нас навпаки роблять благочестивими, якщо ми їх збираємо. It's interesting. It's true. Цікаво, це така правда. Якщо ми збираємо скарби на небі, вони роблять нас тут благочестивими, побожними. We have a Savior who died and rose again. He became a human being and died and rose again for us. Павло каже: радійте з того, що наш Спаситель не тільки помер, а й воскрес, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога. So to die is gain. Павло каже: якщо ви помрете, радійте з того, що це надбання. To live is Christ, to die is gain. Життя – це Христос, радійте з цього, помрете – це надбання, радійте з того. So Paul says rejoice. He says rejoice. Є багато за що радіти. So that's hard for us to do, but it's a command. Важко це зробити, особливо коли хтось помирає, але це заповідь. The next verse, verse 5, he says, let's be gentle. Давайте бути лагідними. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. And of course, remember the gentleness is mentioned in the Sermon on the Mount, І right? пам'ятайте, що блаженні лагідні, Христос сказав на водній проповіді. They're the ones who inherit the earth. Тому що вони наслідують землю.
Another similar word is like meekness, meekness. Лагідний чи і покірливий. Лагідний чи покірливий, да, це подібні слова. And then Paul also says the Lord is near. Також каже він, Господь близько у 5-му вірші. Чи Господь, так, близько. See, another thing we need to do is have an apocalyptic mindset. Господь близько – це коротка фраза, яка вчить нас, щоб ми жили такими апокаліптичними настроями. Тобто ми були зосереджені на другому приході, чекали його. So this will help you get ready for the apocalypse. Якщо ми будемо чекати Господа чи жити таким настроєм, то ми приготуємося до цього. Now Paul does not give a date, right? He just says the Lord is near. That's it. Павло не дає ніяких дат чи чисел, він просто каже, що це близько. Jesus says, I come quickly, right? Христос сказав, ось гряду скоро. And from our point of view, he's coming really slow. І дивлячись, з того, як ми час розуміємо, живучи цих 70 років, Христос дуже повільно йде. There's a terrible figure of speech where some people used to say that it's as slow as the second coming of Christ. It's terrible. Інколи навіть нечестиві люди використовують цю фразу, кажуть, ця машина їде, як Христос на другий приход приходить. Так перекрутили її. But remember Повільно їде. what Peter says, right? Але згадаймо, що Петро казав. One day is as 1,000 years. Що для Бога один день як 1000 років. 1,000 years is one day. 1000 років як один день. Okay, it's just been 2 days. Тому ми чекаємо тільки 2 дні по Божому числу. God's eternal. Бог вічний. You and I are just vapor, as it says. Ми з вами просто як пара. Slow composite, just a little steam. That's it. Просто як пара, що на зеркалі сідає. Eternity is a long time. Тому нам і здається, що так довго. So the Lord is near. Тому Господь насправді близько. And he's nearer now than he was yesterday. І, як сказано, тепер Господь ближче, ніж вчора був. Right now I'm watching the world, I mean, it's really, really bad. І те, що ми дивимося у світі сьогодні, ті ознаки останнього часу, вони вже, як ніколи, чітко видні. Things are setting up, all the time. Речі вже встановлюються, підходять до останнього свого завершення. We're seeing things that you never even could have imagined in the last 10 years especially. Останні 10 років ми з вами бачимо, чи стали учасниками щоденного того життя, що в 2000 році ще навіть, а 50 років назад навіть люди не могли уявити, що таке було. And of course, what's going on in Israel is interesting. І Ізраїль – це також дуже такий лакмусовий папірець останнього часу. When I start to see them talking about a temple, then we're getting really close. Коли я бачу, що Ізраїль, ці равини починають говорити про храм, хоч різне всяке, але ці розмови такі інтенсивні, я тоді вже розумію, що More and more people are talking about this. Більше і більше починається цих розмов про храм. Netanyahu did too, by the way. Навіть Нетаньяху, Not long ago. the Yeah, not long ago. нещодавно говорив, не так давно говорив про храм. Як вони вже вживають це слово, то I have a kind of a, I mean, it's not funny, but it is funny, but в мене є історія, вона і не смішна, вона смішна, це не прикол. I have a Jewish friend. В мене є такий друг єврей, He's not a believer. невіруючий друг. And he read my book on the Holocaust that I wrote. І я вам розказував, що я написав книгу, я автор книги про Холокост. And he has been friends with me ever since. І прочитавши книгу, він за мною пише мені листи, подружився. Called me on the phone. Дзвонить мені. I have shared the gospel with him. І я йому свідкував. Through Isaiah 53. Я свідкую євреям з їхніх пророків, з Ісаї свідкую. I found out that he's actually from Belarus, his family. Потім я дізнався, що його сім'я родом з Білорусі виїхала туди. And his whole family was wiped out. І його сім'я, коли була війна, просто їх зачистили, прибрали все. That was in, I think, Zelpa. Сирії, Білорусі. Yes, yeah. Є таке місто чи село Зельва чи Зельфа. So, well, we have a good relationship, even though I've tried to talk to him about the gospel.
Ну і в нас хороші стосунки. Я, звичайно, йому розповідав Євангелія, він так не дуже приймає, але стосунки більш-менш. So I've been to Jerusalem twice now. Тепер я двічі був в Єрусалимі, ну, за життя. And the first time he chased me down. I mean, he came, you know, he actually He- followed me on the bus where I was going, and Because you are a He famous just- author. no, he just wanted to talk. He was Ага. just, yeah. І he коли я just- перший раз приїхав, він знав, він приїхав до мене і їздив зі мною, коли там я їздив на автобусі, він просто хотів зі мною провести час побути. He's got his PhD in European history. I mean, he's an academic. Він академічно дуже підкований, вчений, має докторську ступінь, ну, хороший, But he's Orthodox. але він ортодокс, єврей-ортодокс. So, you know, we This were, probably there. no, he's not that kind of a practicing. He just, you know, wears the cap. Ага. Yeah. Він без цих штучок, ну тільки з кепкою. He took me to a Jewish rabbi Bible study one night. І одного вечора він мене завів, ну як таке равенське домашня група. Равен проводить домашню групу. Типу. Anyway, so we're in downtown Jerusalem in the old city, and Ми були в Єрусалимі, в старому місті. I'm getting kind of hungry, you know. І я хотів би щось поїсти. And had to leave my family to be with him. А я був з сім'єю, і я їх залишив, свою сім'ю, щоб з ним побути. But we're in the Armenian district, you know, Uh-huh. and I wanted to go get a hamburger or something. І я, там такий є вірменський, ну якби так, частинка міста, вуличка чи що. І я думаю, що куплю собі гамбургера. Yeah, so, but it's not kosher, you know, so. Але да, не кошерний. So we went to the Jewish quarter, І він не захотів зі мною йти. Ми пішли в юдейську частину міста. and so I had a cheese pizza with him instead without meat, you know. Да, і ми з ними там. Я купив з ним сирну піцу. Yeah, they can't mix dairy with meat. М, That's a huge problem. Мгм. That's worse than the no pork. Сирна піца, тому що таких піц, як в нас, таких рецептів немає. Там не може бути на сирній піці м'ясо чи бекон, тому що вони м'ясо з молоком не мішають. So anyway, we got done, and I Ми said, поїли. you know, my family and I we're going to the Temple Institute. It's right over here. Ага. Я йому кажу, ну зараз підійде моя сім'я, тут є інститут храма, і ми хотіли туди піти там на екскурсію. Would you like to come with us? Кажу, йдеш з нами? So he goes with us. І він іде. And so we go in there, and they show all the things that they're building for the temple. І там така екскурсія, і нам там розказують, що у нас отакий, такий, храм має бути таким, і проект храма, все там в них представляється. And he had never been there. He said he lives in Jerusalem, never went there. Він в Єрусалимі прожив багато років, ніколи туди не ходив, в цей інститут. So he was looking at everything like. Він сам такими очима дивиться круглими на це все діло. And they gave like a little lecture, you know, in each room. They showed the things. Ну, як в музеї в кожному там залі дають таку невеличку лекцію, розказують. And then they said, we've also found the Ark of the Covenant, they said. І вони кажуть, тут в Єрусалимі ми відкопали чи знайшли ковчег заповіту. And we'll show it when proper time. І кажуть, що коли прийде час, ми його публічно виставимо для всіх. So we get out, he enjoyed it. Ми вийшли, йому сподобалося. We were talking with people in the bookstore, and, you know, Там книжний магазин, ми там поговорили з людьми, там talking about the war in Ukraine. про Україну поговорили, я сказав, що я. So then he was for Russia. Він за Росію. I was trying to talk to him. А я попробував йому з ним поговорити. Now the guy in the bookstore was for Ukraine. А в книжному магазині був там один, він за Україну. But he doesn't understand what's going on. Many people don't understand what's Але going on ви here. зрозумієте, що люди обирають за Україну чи за Росію по телевізору. Вони не розуміють взагалі, чого війна. Хто кого як причесав чи обробив, так вони і So we walk outside, and дивлячись, then які канали, телевізори, хто дивиться. Ми вийшли з ним. he said, well, I have to go to the western wall and do my prayers. You І know? він каже, я йду до західної стіни, там моляться всі, каже, мені треба помолитися. So he took me with him. І ми йдемо з ним. And then he's down there with his buddies down there talking about, hey, I had no idea that all the temple furniture is kosher and everything is, you know, they're making І everything. він, as we speak in English, or? Yeah, oh, it's all English. Да, They- це все по-англійськи. in Jerusalem, it's either English or Russian. It's В Єрусалимі
там дві мови, або англійська, або руська. I mean, I could І live я розумію одну і другу, він пішов до цієї західної стіни молитися, і він говорить там зі своїми товаришами, знайомі, каже, що я був тут у нас в Єрусалимі, цей музей храма, там всі вже є, причиндали, це все, і ці тумбочки, і все, і столи, і все кошерне, там все стоїть. So, like when I was in the Bible study, in the rabbi Bible study, it was like I was in California somewhere, okay, with these guys. They all spoke English as their first language. І коли я казав вам, що я ходив на домашню групу з цим раввином, мені взагалі я не відчував, що я в Єрусалимі, як десь в Каліфорнії. Всі говорять по-англійськи, супер говорять всі по-англійськи. So, Як їхня домашня мова. so the rabbi got done, І коли раввин закінчив, and he said, well, what'd you think? He asked me. Я був новий, і він мені каже, що ти скажеш на це? And I said, well, I'm just amazed everybody speaks English around. А я кажу, що я думаю? Я думаю, чого ви тут всі по-англійськи говорите? And they all laughed. Вони засміялися. It's just, the Lord is near, guys. He's coming. Я що розказую, що храм і вже це все проекти, і вони думають, Господь близько. Let's take it serious. See? Серйозно треба If he вірити. comes tonight, you know what? Are you ready? See? Господь може з'явитися зараз, чи ми готові. Let's read the next verse. 6. Right, verse 6. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Yeah, don't worry. Jesus says this Sermon on the Mount, right? Не турбуйтесь. Ісус сказав це в нагорній проповіді. Не турбуйтесь про It's завтрашній better to день. pray than to worry, right? Ісус сказав так, краще молитися, щоб Бог провів і знає, що зробити, ніж турбуватися, і нічого з цим ти не можеш зробити. And Jesus says worrying will not help. It won't add anything, it won't help anything anyway, right? Христос сказав, якщо ти турбуєшся, то це нічого не поможе і нічого не зробить. The Lord This is is a near. part of our curse nature, right? Yeah, Worry. yeah, right. It's unbelief. Yeah. Тому що турбота, не турбота, а турбування оце. Як російською це сказати? Метушитися, не довіряти. Це недовіра Богові. Це думаємо, що крім нас ніхто цього не зробить. Якщо ми не зробимо, то буде біда, катастрофа, провал. Це турбування лишнє, чи переживання, іншими словами. Це недовіра, що Бог в цьому всьому приймає участь. So worry is a sin, basically. It's unbelief. Тому оце переживання непотрібне, це частина безбожності. Ми якби до всього процесу не включаємо Бога, що Бог там приймає участь. See, the Lord is near, right? He's near. Господь близько. He's in charge of history. Господь тримає в своїх руках історію. He knows what's going on. Він знає, що відбувається вскрізь. He's in charge of it. І він контролює це. Jeremiah, like I said, he went through a lot of trouble. Єремія, як я сказав, пройшов через багато випробувань. And the king of Babylon made sure that Jeremiah was taken care of after the Babylonian destruction took place. І Вавилонський цар, після того, як захопив Єрусалим і всіх взяв в полон, він потурбувався про те, щоб про Єремію потурбувалися, щоб він не пропав, щоб йому дали місце і годували його. Made sure he was taken care of. Тобто він сказав, зробіть так, щоб Єремія мав все необхідне. The Babylonians Бог потурбувався. treated Jeremiah better than his own people. Сталося в кінці кінців так, що вавилоняни віднеслися до Єремії краще, ніж люди його власного народу. Now, I take it Nebuchadnezzar became a believer. In Daniel. Я розумію так, є різні думки, що після того, як Навуходоносор оце їв траву, як віл і так далі, те, що він сказав про Бога, я вірю, що він увірував в Бога Всемогутнього, став віруючим. What was his problem? В чому була біда Навуходоносора, чи гордість, гріх його був? Він думав, що чи не моя ця рука це все створила. Pride, humility. І бачите оцей зв'язок, гордість або покірність. Most sin occurs in pride. Більшість гріхів зачинається в гордості.
holiness occurs with humility. А більшість поступків святості зачинається в покорі, лагідності. Notice, let's read the next verse 7. 7. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. There's two other passages in the prison epistles that are very similar to this. В цих тюремних листах ще є два місця, дуже подібних до цього. Who can help me what they are? Які це місця? Philippians 3, or Colossians 3, let's go there. Colossians 3. Колосянам 3, давайте зараз відкриємо. So here we have Philippians, what is it, 4:8, right? Тут у нас Филип'янам 4:8, а ми Let's Колосянам, read chapter 3, verses 12 to 17. а ми читаємо Колосянам 3:12. Yeah, 3:12. equals Colossians 3, 12 to 17. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте один одного, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. Yeah, so notice he says, put on love, Зодягніться в любов, 14. like a pair of clothes, Любов як одяг носіть на собі, like a uniform, як військову форму, a uniform for work. навіть як робочу форму скоріше. How do you put on love? Як можна одягнути на себе любов? Again, you need God's grace to do that. He's got to provide the clothing. Нам потрібна Божа благодать. Бог має дати одяг такий. See, God gives you commands that only His grace can accomplish. See? Дивіться, як відбувається. Бог дає нам заповіді, які може виконати тільки Його благодать. And these commands come before the ethical commands coming on and later in the chapter. І ці заповіді, любов, прощення, йдуть раніше в цьому розділі, ніж етичні заповіді. Put on. Зодягніться перше. Put off. See, put off the old nature. Скиньте і зодягніться. Put on the new man. Скиньте стару гріховну природу, одягніть на себе нового чоловіка. Put to death the practice of sin. Наприклад, скиньте чи залиште, That's verse 5. 5-й вірш тут говориться таке, умертвіть ваші земні члени, а в англійському сказано, зніміть ваші земні члени. So that's how you practice a spiritual life. See? Отаким чином відбувається чи практикується духовне життя. If you do that, then maybe we can practice the other practical commands later. Якщо ми можемо жити духовним життям, зняти старе, одягнути нове, то тільки в новому одязі, бувши новою людиною, ми можемо тоді інші етичні заповіді виконувати. Verse 15, let the peace of Christ rule in your hearts. Rule. 15. Нехай мир Божий панує, тобто управляє в ваших серцях. And then the word of Christ connected, verse 16. І 16-й вірш. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. Let's go to Ephesians. Лист до Ephesians 3, Ефесян 3. Лист до Ефесян 3. verse 14. 14. Here's a prayer at the молитва. Молитва, так. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має ймення кожен рід на землі і на небі, щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб ви були наповнені всякою повнотою Божою. So here, chapter 1, Paul, chapters 1 to 2, well, 1 to 3, we have lots of New Testament doctrine is taught us. In Colossians, Ephesians. Ephesians. В Єфесянам з 1 по 3 розділ дуже багато знаходиться вчення чи доктрин Нового заповіту. Доктрин для церкви, як ми кажемо, Ефесян це про церкву. And then here in these verses he prays.
А в цих віршах, що ми щойно прочитали, він молиться. This is a powerful prayer. We could spend a lot of time here. This Це is a дуже great, потужна молитва. unbelievable verses here. Це такі неймовірні вірші, якщо їх розглянути, скільки тут глибокого змісту. And then chapter 4, let's practice this. І 4 розділ каже, давайте тоді жити практично так. Let's preserve or maintain the unity of the Spirit. Давайте тоді зберігати єдність духа в союзі миру, 3-й вірш. And let's grow up in the faith. Давайте зростати у вірі. So again, these are parallel verses. Це Interesting, паралельні they're written about the same time. See? вірші Филип'ян і Ефесян, тому що вони написані в один той самий час. Може, цей лист Павла ще лежав, він це і писав. They inform each other. You know, you can put them all together. Ці вірші, чи ці розділи, чи ці навіть листи можна і разом розглядати. So the peace of God will guard your heart, protect it. Тому сказано, 4 розділ, і нехай мир Божий, хай береже серця ваші й думки в Христі Ісусі, 4:7 Филип'ян. He says both the heart and the mind. Серце і думки, серце і розум. They both need to be protected. Ці дві речі треба берегти чи захищати. What's the difference between the heart and the mind? Яка різниця між серцем і розумом? About 20 years. 20 років. Yes, he's probably done, yes. Oh, okay, all right. Let's go back to Philippians. Here's a question. Oh, you do? Okay, I'm sorry. Forgive me. Молитва і благання. Благання входить в молитву, чи це окремо? Prayer and supplication. Is supplication a part of prayer, or these are just two different approaches to God? Well, Prayer with supplication. yeah, it occurs a lot. They're virtual synonyms. You know, Я би сказав, що в кінці кінців це синоніми. well, we talked about this on Saturday. Да, ми на братерському про це говорили, що 1 Тимофія, 2 розділ, благаю чинити молитви, благання, прохання. See, prayer is more general. Okay. Молитва – це загальна діяльність. Supplication is like a specific request. Тобто в молитві можуть бути подяка, молитва, хвала, а благання – це молитва, яка складається просто з одного благання. It's more like, be merciful, here's a problem. Це коли ми підходимо до Бога, може декілька разів чи декілька днів, місяців з одною річчю, благаємо у Бога щось. Let's go back to Philippians. Let's read verse 8. Let's read verse 8. Finally, my brothers. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. This is like 1 Corinthians 13, the great passage on love, right? Це дуже подібно до 1 Коринтян 13 розділ про любов. Там є уривочок, це дуже подібне. By the way, 1 Corinthians 13 is not for weddings. Я думаю, що 1 Коринтян 13 розділ 1:7 про любов зазвичай читають на весіллях, але це вірші не на весіллі. It's for Pentecostal churches, right? Це для п'ятдесятників, так? Why? Well, chapter 12 and 14 are arguing about who has the greatest spiritual gift, and then 13 is right in the middle, Чого я кажу для п'ятдесятників? Тому що в 12 розділі про духовні дари, про мови, пророкування, в 14 розділі про пророкування і про мови, а 13 розділ баптисти собі забрали. Якщо це для п'ятдесятників, то це хай для п'ятдесятників буде. Бо вони тут про це спорять, і посередині любов, 13 розділ, їм також треба. And Paul tells them, you can have a super spiritual gift. Павло їм каже, що у вас може бути найсуперовіший духовний дар. If you don't have love, але у вас немає любові до нього, you're not spiritual. Ви не є духовною людиною. See, spiritual gifts are not a shortcut to spiritual maturity. Духовні дари – це не є ключем, чи не є підставою вважати, що я духовно зрілий, якщо в мене є духовний дар. And when it comes to love, І коли справа доходить до любові, Pentecostals have to put their pants on like the Baptists do. It's the same. There's no shortcuts to it. коли приходить справа до любові, п'ятдесятникам також треба цей уривок розглядати, це все виконувати, як і всі інші виконують.
а не хизуватися, в кого там які дари є, а в кого нема. So let's think on these things, see. That's a good list, 1 Corinthians 13, even this another list here. 1 Коринтянам 13, якою є любов, і тут цей 8-й вірш, про що ми повинні думати. Це дуже хороші такі списки чи переліки. Remember Plato, right? The Greek philosopher. Грецький філософ Платон. Talked about truth, beauty and divinity. Він говорив truth, beauty and divinity. Yeah. Він говорив про три таких благородних речі: істина, краса і божественність. Okay, but with his system, it's really not real. It's just sort of a, В його it's an системі abstraction. філософії це не справжнє, це таке абстракційне. We're talking about realities here, А ми тут говоримо про реальність. heavenly realities. Це духовні реальності. Verse 9. Чого ви від мене навчилися, 9, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Practice the word. Be a doer of the word. Що цей вірш в загальному каже? Практикуйте, я вам проповідував, я жив перед вами по слову, і ви будьте виконавцями цього слова. Discipleship. Учнівство. Ви навчилися, робіть те. And the God of peace will be with them. І Бог миру буде з вами. Everybody wants peace, but they don't want discipleship, see. Всі люди хочуть миру, щоб в церкві був мир, але не всі хочуть проходити процесом учнівства, ставати учнем. That's a spiritual fantasy. Okay. Тому одне без другого це якби така духовна фантастика. Yeah. Щоб був мир, треба ставати учнем і вчитися. Verse 10. 10. Verse 10 to 15. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене, ви й давніше піклувались, та часу сприятливого не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я бути і в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися, і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь узяли в моїм горі. І знаєте, і ви, Филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи давання і приймання для мене, самі тільки ви. Що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали і до Солуня. Verse 16. Yes, I read it. 16 to 18. 17. Кажу це не тому, щоб я шукав давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток. Маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну Богові угодно. Here we have principles of giving, right? Тут описані принципи давання. We'll talk about that tomorrow. Завтра вже про це поговоримо. And then we'll finish up Philemon. Завтра про це поговоримо і також пройдемо лист до Филимону. Because the conclusion here in Philippians is brings us right into Philemon, no problem. Тому що ця остання частинка Филип'ян, вона як є таким вступом до листа до Филимону, вона якби стартова така площадка у Филимоні. We'll see why all these letters are so related to each other. І ми також побачимо, чому ці всі листи, чим вони так близько між собою пов'язані.